Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Відмовити позивачу Миколі Кравченку у повному обсязі. Сьогодні завершився розгляд скандальної справи, яка тривала майже рік. Вимогу позов про поновлення Кравченка на посаді художнього керівника театру та як наслідок стягнення суму заробітної плати за вересень. Зараз вимушений правовий договір також не підлягає. 138 тонн дизельного пального та 23 тонни бензину. У Миколаївській області виявили і вилучили незаконні нафтопродукти. Миколаївський економічний художній російський драматичний театр розпочав 84-й сезон. Як саме? Далі у випуску. Зараз на прем'єрі перший раз на відкритті сезону і дуже подобається. Все так красиво. Миколаїв не виграє 8 матчів поспіль. Цього разу команда корабелів поступила з гірних спорту. Завершився розгляд скандальної справи з поновлення Миколи Кравченка на посаді директора Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Остаточне рішення оголосили на ранковому засіданні Центрального районного суду. Розгляд справи тривав майже рік. За результатами попередніх засідань Центральний районний суд Миколаєва постановив відмовити позивачу Миколі Кравченку у повному обсязі. Вимоги позову про поновлення Кравченка на посаді художнього керівника театру та як наслідок стягнення суми заробітної плати за вересень. За час вимушеного правового задоволення також не підлягає. Так, звільнення позивача відбулося у відповідності до передбаченої діючим на момент звільнення законодавства України процедури та з визначених законом підстав. Хоча позивачем і були оскаржені результати проведеного конкурсу, проте на час його звільнення результати конкурсу не були визнані незаконними та рішення конкурсної комісії про визначення переможцем Свистуна не скасовано. Колишній директор Миколаївського художнього академічного російського театру Микола Кравченко зазначив, як тільки не побачив у залі суду громадських активістів, зрозумів, рішення буде не на його користь. Представте собі, що в 1942 році Бертольд Брехт подал иск по отношению к кому-то деятелей немецкой Германии. Вот. Он бы выиграл этот суд, он бы не выиграл. Такое же положение приблизительно и у меня. Я априори не могу выиграть суд, потому что, видите, ситуация, которая происходит. Сам Кравченко не заперечує можливість звернення до апеляційного суду. Наразі триває розгляд справи щодо законності проведення конкурсу на посаду директора академічного російського театру, що відбувся у жовтні минулого року. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 100 тонн незаконних нафтопродуктів виявили прикордонники на Миколаївщині. Інформацію про це повідомили на сайті облдержадміністрації. Низка санкціонованих обшуків відбулась у складських приміщеннях на Первомайщині. Прикордонники та співробітники Головного управління Державної фіскальної служби у Миколаївській області виявили і вилучили 138 тонн дизельного пального та 23 тонни бензину. Приблизна вартість конфіскованих нафтопродуктів становить понад 4 мільйони. Відповідно до статті 204 Кримінального кодексу України, незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів карається штрафом із конфіскацією. І далі до подій. Тим, хто рятує життя та визволяє з пасток, просто необхідно мати добру фізичну форму. Тож співробітники ДСНС підтримують її різноманітними способами. Один з таких – змагання з перетягування канату, у якому взяли участь підрозділи області та збірна команди апарату головного управління. За умовами змагання в команді має бути 8 чоловік. Їх загальна вага не повинна перевищувати 720 кілограмів. Тож на початку рятувальники стають на ваги. Потім урочисте відкриття змагань. Сьогодні у нас порядка 300 чоловік будуть приймати участь в хороших, прекрасних соревнованнях. Я бачу всіх хороше настроєння, всі розраховують на перемогу. Мірялися силою 30 підрозділів ДСНС. Це наймасштабніше змагання серед рятувальників. В данных соревнованиях взяли все структурные подразделения главного управления, а также лучшие представители самого главного управления. Соревнования длились довольно-таки долго, но в ходе этого мы отобрали лучшие команды. Найсильнішими виявились учасники команди Первомайської державної пожежно-рятувальної частини. Вони посіли перше місце. Друге вибороли рятувальники з міста Очаків. Третє одержали співробітники 9-ї ДПРЧ. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини.
Президент України Петро Порошенко провів зустріч із президентом Сенату парламенту Австралії Стівеном Пері. Глава держави відзначив незмінну підтримку Австралії, територіальної цілісності і суверенітету України та засудження російської агресії проти України. У зв'язку з цим Петро Порошенко подякував Австралії за продовження санкцій проти агресора та підтримку у питаннях, пов'язаних із захистом прав людини в окупованому Криму. Сторони відзначили ефективну діяльність у рамках спільної групи з розслідування збиття малайзійського рейсу МН-17 та наголосили на невідворотності покарання усіх причетних до цієї трагедії. Президент Сенату подякував президенту України за допомогу і сприяння у питанні проведення розслідування цієї трагедії. Окрему увагу було приділено посиленню міжпарламентської співпраці двох держав. У цьому зв'язку Петро Порошенко привітав утворення у парламенті Австралії оновленої групи дружби «Австралія-Україна». Співрозмовники також обговорили підготовку до наступних змагань «Ігри нескорених», які відбудуться у 2018 році у Сіднеї. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. На Приморському напрямку російські терористичні групування, порушуючи режим тиші, не гребують обстрілювати і цивільне населення. Застосовуючи важке озброєння вздовж лінії розмежування, ворог продовжує провокувати українські війська на відповідні дії. Про це звітують у штабі АТО. На північних околицях селища Зайцеве російсько-окупаційні війська вночі відкрили вогонь з гранатометів та стрілецької зброї по цивільних будівлях. Нехтуючи режимом тиші, ворог активізувався в районі Водяного. Є поранені. Коли я забіг в бліндаж, я побачив, що було поранення нижніх кінцівок, після що критична кровотеча була вже зупинена. Після чого ми його почали евакуювати. Ввечері і вночі противник двічі застосовував гранатомети та стрілецьку зброю в районі Авдіївки. На Маріупольському напрямку ворог бив з озброєння БМП та протитанкового гранатомету, а неподалік Гнутого гатило з озброєння БТР та великокаліберних кулеметів. Також вчора в день під час проведення інженерних робіт на підступах до Богданівки підірвався на міні та отримав поранення, несумісні з життям, один український військовий. На Луганському напрямку зафіксовано один обстріл. Окупанти били з протитанкових гранатометів та стрілецької зброї по опорних пунктах українських військових неподалік Кримського. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 14 разів порушили перемир'я. У відповідь українські військові 12 разів застосовували зброю на ураження противника. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про патріотичне виховання. Козацька зброя, хороводи, показові виступи. Вітовські поціновичі козацтва влаштували свято українських традицій для школярів Веселинівського району. Чим ще дивували місцевих? Далі у сюжеті. Олесі 12. Вже 2 роки дівчинка вивчає українські традиції у Воскресенському театрі козацького бою. Впевнена, дівчата можуть бути не тільки хорошими берегинями домашнього затишку, а й вправними козачками. Козачка повинна бути якоюсь такою лагідною, гарною, але в той час вона також могла захистити себе і своїх дітей. Козачата продемонстрували досконале володіння зброєю, а також вміння захистити себе. Для веселиновських школярів влаштували ігри – зніми шапку, хвости, бій на шаблях. На заході представили різноманітні види козацької зброї – ножі, кинджали, сокири, шаблі. Саблі, в отличие от шашки, предназначені для того, щоб вести поєдинок. Можна вести, так скажем, фехтування какое-то. В бою, коли, скажем, плотна лава йде, можна саблю використовувати в ближнім, скажем, ну, от, двигається, коли в толпі продвигаєшся. Ее уже так не замахнешься на противника, а вблизи вот продвигаешься и также ей рубишь. Максиму Модяру 13 років. Хлопець навчається у Верещинській школі в 8 класі. Вирішив позмагатися в боях на шаблях. Подолав 2 суперників. Його батько зараз в зоні АТО, тому хлопець не з чуток знає, яким повинен бути справжній воїн. Головне патріотом бути, не боятися ворога, сміливості кидатися в бій, захищати свою землю. Організатор заходу Павло Риконко розповідає, подібні заходи покликані пропагувати серед молодого покоління традиції українського народу, виховувати справжніх воїнів та захисників вітчизни.
Молодь, вона ж підростає, вона повинна відчувати себе козаком. Як дитина ця візьме навіть ту шаблюку, потримає її, в ній козак проснеться. Влаштували для глядачів і театралізоване дійство. Учні Воскресенського театру козацького бою продемонстрували історію кохання войовничої косачки та молодого скіфа. Після розваг та показових виступів на всіх чекав смачний обід. Пригощатиме сьогодні козаків та козачат смачним кулішем з м'ясом та овочами. Кажуть, аби куліш був смачний, у кашевара повинен бути гарний настрій та чисті думки. А готує страву берегиня Вітовського козацтва Олеся Риковенко. Жінка розповідає, завжди в гарному настрій, тому і куліш буде наваристий та ароматний. Хто скуштує козацький куліш, хворіти не буде. Тому що куліш готується спеціально з примовляннями, з секретами, які ми ніколи нікому не розповідаємо. Куліші бувають різні, пісні бувають багаті. От сьогодні багатий куліш, тут багато м'яса, сала, зелені, овочів. Куліш сподобався гостям заходу. Чотирикласниця Зіна раніше ніколи не коштувала цієї страви. Вважає її дуже ситною та корисною. Дуже смачний. Мені сподобається. Сподобається тим, що воно... Рис – це мій найкращий продукт. Я його дуже сильно люблю. І в цьому... У цій страві дуже багато його, і він дуже смачний. Незабаром козаки відзначатимуть День українського козацтва, а відтак попереду показує виступи демонстрації українських традицій. Їздитимуть Миколаївською областю, аби якомога більше людей долучились до святкування. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Святогірську відбувся 15-й відкритий фестиваль дитячих та молодіжних ЗМІ України в Донбасі «Жмина Рекорд». Що нового дізнались юнкори від досвідчених журналістів? Дивіться далі. До мирного Донбасу на ювілейний фестиваль «Жмина Рекорд» з'їхалися юнкори шкільних та студентських газет, теле- і радіостудій. Родзинкою заходу в цьому році стала нова номінація – «Інтернет-ЗМІ». Ми вирішили в цьому році ввести іменно цю номінацію, так як ми замітили по нашій тенденції, що зараз в нашій навіть області школьні ЗМІ почали відкривати навіть школьні ЗМІ почали відкривати інтернет-іздання, тобто свої сайти. «Жмина Рекорд» протягом багатьох років є медіа-майданчиком для спілкування юних журналістів із різних областей України. Юнкори за кілька днів роботи фестивалю прагнуть набути нові знання і вміння в медійній сфері. Медіаграмотність зараз, от іменно це дуже важливо, тому що це все, як розлічити фейки, як пропаганду, якісь маніпуляції. Як ми знаємо, це все чаще всього, більше всього розпространяється в інтернеті. А зараз, наприклад, мені легше відкрити і прочитати новини в інтернеті, ніж в газеті. Проживання і харчування учасників фестивалю – за кошти організаторів. Юнкори тут не лише навчаються, а й цікаво проводять дозвілля. В цій дружній сімейній атмосфері діти зростають, і їм це цікаво, і їм це подобається. Ми дуже любимо цей фестиваль. В принципі, ми були на київському фестивалі навіть, але «Жмина Рекорд» нам подобається більше. Фестиваль «Жмина Рекорд» у Святогірську відбувся за сприяння навчального закладу «Донецький обласний дитячо-молодіжний центр». Тетяна Бакоцька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У будинку культури будівельників відбувся святковий гала-концерт, присвячений 80-річчю Миколаївської обласної філармонії. Привітати творчий колектив філармонії приїхали колективи з Одеси та Полтави. Миколаївська обласна філармонія – один з провідних музичних закладів області. На ювілейному концерті виступили всі колективи філармонії – камерний оркестр «Арснова», ансамбль народних інструментів «Візерунки», ансамбль української пісні «Вільні козаки», а також ансамбль сучасної естрадної музики «Art Colors Band». Під час концерту глядачі стали свідками створення кількох нових музичних поєднань. Це результат співпраці філармонії з Національним університетом культури та мистецтв. Несколько совместних проєктів академічної музики з оркестром «Арснова» і квартетом гітаристів «Класік гітар». Це єдиний на сьогоднішній день в Миколаєві колектив
И мы по праву можем сказать, что таких коллективов в принципе немного и в Украине. Не каждый город может себе позволить иметь эстрадно-симфонический оркестр. Слід зазначити, що до глядацької зали отримали запрошення всі колишні працівники філармонії. Поціновувачі мали можливість почути твори музичної класики. У Наморе Козі Гранде, це дуже популярна італійська пісня, яку виконує Вікторія Асачі. Денис Місанчук теж буде петь українську пісню «Гайвий стрільці січові». Тобто будуть відомі произведення, які люди знають і люблять. Протягом жовтня на цій же сцені відбудеться серія концертів, які даватимуть колективи філармонії за участі колег-музикантів з Києва. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський академічний художній російський драматичний театр розпочав 84-й сезон. Відкривали творчий період бенефісом народного артиста України Василя Стафійчука. На театральному подвір'ї глядачів від першого до останнього зустрічає військовий духовий оркестр. Театр, он универсален, театр синкретичен. Театр должен создавать праздник и настроение при любых обстоятельствах. В очікуванні третього дзвоника в глядацькій залі багато жвавих розмов. Адже 1 жовтня відзначають кілька свят. Зараз на прем'єрі перший раз. Ми перший раз на відкритті сезону і дуже подобається. Все так красиво. Я чекаю, що це таке нове, необычне. Надіюсь, що буде весело, цікаво. За настрій у глядацькій залі відповідав ювіляр із 30-річним стажем у Миколаївському театрі. Василю Остапійчуку, народному артисту України, 60 років. Ми на бенефісі не були ні разу, тобто цікаво побачити, як і що відбувається. Тобто в театр ходимо часто, ну, раз в місяць. Вот. А на бенефісі не були ні разу. Да. Тобто спектаклі пересмотрели, ну і позитив ні з чим не сравнимий. Бенефіс Василя Остафійчука розпочали урочистими привітаннями. Актор отримав нагороду за заслуги перед Миколаївщиною другого ступеня. Очень приятно, что мы этот сезон будем посвящать круглым датам, юбилярам, нашим мастерам сцены. Это уважение, дань мастеров, которые внесут прекрасное искусство в массы. Ну и, конечно же, мы порадуем нашего зрителя новыми театральными премьерами. Перша вистава до відкриття сезону – трагікомедія Микити Воронова «Страсті по Торчалову», головну роль в якій виконує бенефіціант Василь Остафійчук. Ганна Бадіна, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Близько сотні людей відвідали Мотузковий парк у Миколаєві. Що нового побачили відвідувачі та які враження вони отримали – дивіться далі у відеоматеріалі. Активний відпочинок потроху стає популярним серед миколаївців. Прихильники екстремальних розваг мали змогу випробувати свої сили в ходьбі по канату. Втім, цього дня увага відвідувачів була прикута до хореографічних номерів у виконанні юних танцівниць. У розпал танцю дівчат поглинула кольорова завіса. Саме барвистий дим був родзинкою заходу. Цей захід закривав цьогорічну програму фестивалів на території Мотузкового парку. Чесно, перший раз проводимо, але дуже сподіваємося, що не в останній, тому що краски, яркість життя ми, звісно, дуже хочемо внести в Миколаїв. У кольорового шоу з'явилися прихильники. Отлично, все нам подобалось, да? Ми тут пройшлись, діти довольні. Тут так весело, да? Всі дуже довольні. Слід зазначити, що такі розваги абсолютно безпечні для здоров'я, адже шашки з кольоровим димом відносяться до найпростішого типу піротехніки, яка не завдає опіків і не залишає плям на шкірі та одязі. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Вистава «Карнавальна хода Соборної» та концерт у Каштанному сквері. Актори відзначили початок регіонального фестивалю «Кришталева лялька».
У перший день жовтня Миколаївський обласний театр «Ляльок» відзначив початок 47-го творчого сезону. Серед гостей на відкритті не тільки глядачі. Ми відкриваємо 47-й театральний сезон і відкриваємо необычно. Ми відкриваємося фестивалем «Кришталева лялька». У нас в країні це вперше такого формату фестиваль, де збираються і театри кукол, і їх студії. Тож ранок у приміщенні театру розпочали ігрову програму для маленьких відвідувачів, а сцену відкривали дебютною виставою колег із сусіднього регіону. Ми привезли виставу, яка називається «Розбійник лис та шериф кролик». Цю виставу поставила дипломниця Київського національного театрального інституту імені Карпетка Карова. Постарались теж так отрицательних героїв перевоспитати і якби от в чувство відповідальності, чувство любви, якби показати, що от ми всі повинні жити дружно, і ми повинні уважати мнення друг друга, да, любити друг друга, своїх родителей, своїх дітей. Інші гості до Миколаєва приїхали із дітьми. Це юні актори театральної студії «Промінець». В останній день фестивалю у вівторок житомиряни гратимуть власну виставу. Ми будемо давати виставу, яка називається «Казка мандрівного лялькаря». Дуже приємна така вистава для діточок, ну, мабуть, для дорослих, тому що вона є на сьогоднішній день дуже актуальною. Те, що ми всі однакові і що не потрібно сваритися, потрібно завжди жити в мирі. А вже надвечір під веселий музичний супровід оркестру головного управління поліції актори з Миколаєва, Одеси, Херсону, Запоріжжя, Кропивницького та Житомира пройшли карнавальною ходою центральною вулицею міста. Дуже так необычно, і ми не бачили, щоб у нас в місті таке відбувалося. Із щирою посмішкою за карнавальною ходою спостерігали містяни різного віку. Більшість перехожих фільмували дійство на телефони. Знайомство з українськими акторськими колективами театрів «Ляльок» у неділю закінчилось концертом у Каштановому сквері. А вже другий день регіонального фестивалю «Кришталева лялька» продовжуватимуть актори з Запоріжжя виставою «Аладдін та чарівна лампа». На перший фестиваль ваш ми вирішили вивести саме цю виставу. Вона красива, музична, трошки незвичайна. Ми маємо надію, що вашому глядачеві сподобається. Лялькову мапу України, яку виготовили в обласному театрі, за кілька років планують повністю прикрасити ляльками з символами кожного регіону. В цьому році за ці три дні посяде своє гідне місце на нашій ляльковій мапі ляльки Запоріжжя, Херсона, Житомира, Миколаєва та Кропивницького. Символом Миколаївського театру став ляльковий моряк. Ганна Бадіна, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Головна команда Миколаєва знов не порадувала своїх прихильників. Цього разу команда корабелів поступилась гірник спорту. Рахунок було відкрито на 17-й хвилині. Андрій Шевчук вразив ворота гостей майстерним ударом головою, а відчайдушний стрибок Ярослава Важинського не допоміг гостям. М'яч вдарився об стійку і позрадницьки вкотився у ворота гостей. Надалі команда Руслана Забранського заволоділа ініціативою, створивши кілька моментів. Чи не найкращу нагоду втратив у другому таймі Віктор Бірко, який вийшов з лави запасних на 64-й хвилині. Хавбек вискочив на побачення з голкіпером господарів, але спроба обіграти стража воріт не вийшла через майстерність Віталія Мирного. Перший номер гірник спорту ще неодноразово рятував своїх партнерів, ставши одним з героїв поєдинку, рахунок у якому так і не змінився. 1-0 – перемога господарів. Миколаїв не виграє 8 матчів поспіль. Наступна спроба перервати провальний відрізок відбудеться 7 жовтня в домашній зустрічі з Чернігівською Десною. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!